Художня спадщина Імра Ревеса на Закарпатті. Під такою назвою відкрилася камерна виставка в Ужгородському замку, присвячена 165-річчю знаного митця. Є якраз з'єднаючим таким моментом між Мункачем Ігорем і навіть сучасним мистецтвом. Тому що за рахунок того, що він колись працював у Мункачем Ігорі в Парижі, дуже багато він його практично учнем був. Але в той же час він і академії закінчував, тобто у нього дуже висока вища освіта була. І визнаний був кругом у світі як дуже відомий художник. Учитель був по фаху Йосипа Бокшаяву. Життя і творчість Імри Ревеса тісно пов'язана з історією Закарпаття та становленням живопису краю. Похований митець у 1945 році у Виноградові, тоді ще Севлюші. Це був фундамент, на якому після сформувалася так звана Закарпатська школа. Дуже серйозний вплив був іменно цього художника на формування так званої творчої думки, формування, як би сказати, тої естетичної сторони і підходу до сприймання тої дійсності. Тому що, ну, це ясно, що це була класична реалістична школа, потяги людей до чогось світлого і до чогось такого прагнення, до чогось високого. Зрозуміло, що релігія також відігравала велику роль. Не можемо ось обійти без цієї цеглини, яка складає великий мур, велику стіну закарпатського мистецтва. З деякими роботами художника, що зберігаються у фондах краєзнавчого музею, довелося попрацювати реставраторам перед експозицією. Одна з картин – етюд «Стара криниця» – була у поганому стані, проте фахівцям вдалося зберегти її автентичний вигляд, максимально наближений до оригіналу. Без підрамника, просто як шматок полотна, з обрізаними крайками, ну і стан такий був, що осипався живопис на ньому, ну і потемнілий був лак. Закуплений новий підрамник для картин. Нова рама оформлена, ну і були проведені такі реставраційні заходи, як укріплення самого живопису, щоб зберегти максимально автентичного. В цій картині були так само підведені реставраційний ґрунт у місцях осипів, підведені крайки нові здубльовані і, відповідно, на новий підрамник. Ми натягнули його, щоб вирівняти, і були проведені такі невеликі ретушування в тих місцях, де були осипи. Ювілейна виставка не тільки про творчість, а й про життя вагомої постаті у закарпатському мистецтві, який залишався вірним реалістичним традиціям. Імре Ревеса мистецтвознавці називають ще художником-демократом. 4 роботи на всього ми маємо у музеї, це є оригінали, і перепис, і листування Шандора з його донькою, мається на увазі Імре Ревеса. Є дуже цікаві експонати, старі журнали, видані при його житті, і де публікуються його роботи, адже він був дуже активний, дуже талановитий і дуже обдарований, але в той же час він весь час отримував нагороди. Його всі великі полотна відомі майже у всьому світі. Експозиція розмістилася на 2-му поверсі краєзнавчого музею в Ужгородському замку і триватиме місяць.